Карантин в Україні розпочинався якось невпевнено, з багатьма суперечками. Головний з них – маски. Пам'ятаєте, як нам казали – надягайте маски? Ми надягли, а потім експерти і не дуже казали – да знімайте їх, вони не рятують від вірусу. Зняли. Але серед тих, хто цього не зробив, набувало явище так званої сповзаючої маски, коли люди носили їх отак, а деякі навіть отак. Разом з масками вниз сповзала і українська економіка, тільки ВВП впав на 5%. Проте цього року були й парадокси. На тлі завмерлої ділової активності виникали маленькі, компактні, але успіхи. Чому так сталося? Як українська економіка пережила коронакризу? Чи є сподівання на її відновлення вже наступного року? Ми з'ясовували в експертів. Коронавірус випробовував на міцність не тільки українську систему охорони здоров'я, а й економіку. Тут ситуація була неоднозначна. Попри перманентне падіння, спостерігався ріст ключових показників. Влада постійно нагадувала про рекордні резерви НБУ. Якщо на 1 грудня минулого року запасли 22 мільярди доларів США, то вже 1 серпня було 29. Хоча під кінець року запаси зупинились на відмітці 26 мільярдів. Економісти кажуть, що втримати позитивний валютний обіг допоміг, як не дивно, карантин. Невиїзні українці стали більше витрачати вдома. От ті 3 мільярди доларів, які представники бізнесу кожен рік тратили на зарубіжні поїздки літом, на відпочинок, ці гроші залишились в країні. Тому формально от плюс 5 мільярдів доларів. Для порівняння, той же період 2019 року мінус 6 мільярдів в платіжному балансі. Падіння доходів знизило імпорт, а зниження цін на енергоносії сприяло українському експорту. У підсумках маємо позитивний платіжний баланс, пояснює експерт. Ще один рецепт відносної стійкості економіки – залучення коштів через облігації. За 2020 таким чином зібрали майже 945 мільярдів гривень. Інвесторів приваблювала дохідність цих бумаг, проте у найближчій перспективі для української економіки цей інструмент небезпечний. Ті, хто купив державні цінні бумаги в гривнях в феврале 2019 года и продал их в феврале 2020 года, тот заработал около 33% годовых в евро. То есть колоссальная доходность. Сейчас же доходность их значительно меньше. Спрос на них тоже снизился, ну, больше из-за того, что неуверенность существует у инвесторов касательно долгосрочной перспективы Украины. Это не тот инструмент, который должен использоваться страной, потому что когда дефицит бюджета покрывается за счет новых заимствований, и они, конечно же, имеют доходность, пусть ниже, чем раньше, но все равно она есть, то есть все равно государственный долг номинально растет, то, конечно, это потом перекладывается на плечи будущих поколений. Проте НБУ заслуговує на позитивну оцінку, каже експерт. Регулятор знизив ставку рефінансування у 3 рази до 6%, чим здешевив займи для банків. Вдало маневрував НБУ й на валютному ринку. Долару в країні багато, тож це було нескладно, резюмує економіст. Сьогоднішній курс валюти – це цілком ринкова ціна, а не надзусилля НБУ. Прогноз експерта обережний. У 2021 році українська економіка зростати не буде. Тут і всесвітня епідемія, можливе підвищення цін на нафту і, головне, виплати боргів минулих років. Не менш важко було і в сфері послуг. Через карантин вона постраждала найбільше. Ресторатори кажуть, що так і не отримали від влади чітких інструкцій роботи, лише суцільні заборони. Компенсувати втрати переходом на доставку не вийшло, особливо закладам у центрі міста. Это бизнес-центр, там людей живет мало, то есть плотность населения маленькая. На работу люди не ездили, потому что особенно первый месяц вообще был жесткий карантин, люди реально боялись. Те заведения, которые находились в крупных жилых массивах, типа там Таирова, не знаю, там то же самое Радужный, еще что-то, там немножко было попроще, потому что там есть объем людей. Прибуток на роботі посадкового залу ресторану значно більший, ніж на доставці, запевняє ресторатор. Дмитро каже, що оператори цієї послуги забирають до 40% від обігу, тобто чистий прибуток треба віддати на оплату доставки. Працювати в таких умовах змогли одиниці. Горезвісний карантин вихідного дня лише змусив кафе та ресторани міцніше тримати удар. Найприбутковіші дні для закладів викреслили з календаря, тож залишалося лише фіксувати втрати. Лично в моєму заведенні падіння составила 42% от выручки. Выходные дни – это приблизительно 30%
всей той кассы, условно говоря, которую ресторатор собирает в течение недели. Мне, наверное, грех жаловаться, потому что я знаю коллег, у которых падение до 80%. Слід зауважити, що і у владних лавах оцінки карантину вихідного дня були полярними. Однозначність була тільки у профільному міністерстві. Там підрахували, що втрати української економіки незначні. Від 0,04 до 0,06% пункти. Це пояснили незначною часткою малих підприємств у створенні додаткової вартості. Проте за цими малими у масштабах країни цифрах крилися тисячі втрачених бізнесів. Слідом за ресторанами та кафе втрати понесли й готелі. Ці заклади хоч і не зачинялись так часто, як ресторани, але все одно не дорахувались близько 70% прибутку. Як і їх гастрономічних колег, найкраща ситуація була у класу люкс. Заможні українці витрачали гроші вдома, поки кордони залишались закритими. 5 и 4+, звезды были достаточно хорошо заполнены. Это те гости, которые не воспользовались привилегией уехать за границу на летний период и приехали, естественно, имея возможность потратить эти деньги в премиальном сегменте. Что же касается 2-3-звездочных отелей, они не получили ожидаемого потока гостей. Карантин породив и цікавий парадокс. Разом з закладами преміум-класу вистояли и дешеві хостели. Туристи в умовах невизначеності від давали перевагу доступним цінам. А от готелі середнього класу майже пустували. Аби якось вижити, вони скорочували персонал майже наполовину, а ті, хто залишився, виконували одразу декілька функцій. Оксамитовий сезон та осінь – традиційний час для так званого ділового туризму. Ця пора бізнес-року для готелів теж не виправдала надій. От цього не случилось совершенно, тому що всі конференції, там масові мероприятия, діяльність, яка зосереджена в готелях, конференц-залах, все це було приостановлено самими предприятиями и компаниями по понятным причинам. Даже если конференции происходили, то нужно было соблюдать опять же карантинные ограничения, а это значительный поток инвестиций, приток оборотных средств в отель. Мы этого не получили, конференции не было. Зараз у виграші, каже Ілона, готелі та заклади, що розташовані біля гір, лісів, озер та моря, далеко від міст і великого скупчення людей. Але не всі їх постійні гості там відпочивали. Спочатку транспорт скасували, потім було страшно підчепити коронавірус у потязі, пояснює експертка. За словами Ілони, показники 2019 року готельна галузь країни у найкращому випадку досягне у 2022-му за умов повернення іноземного туриста та покращення економічного становища українців. Просто катастрофічним рік видався для сфери туризму. Якщо готелі та ресторани ще якось могли чіплятись за послаблення, то закриті кордони більшості популярних напрямків турагентствам шансів не залишали. Була надія на внутрішній туризм, проте компенсувати виїзди за кордон він не зміг. Приблизні втрати галузі Кабмін оцінив у 1,5 мільярда доларів. Ніхто не працює на гроші. Все пытаются как-то поддержать ситуацию, но живых денег мы не получаем, не с чего зарабатывать. Точно так же, в общем-то, достаточно многие отрасли, кто не работал и, соответственно, не зарабатывал. И когда придет возможность это делать, прежде люди подумают о том, как бы начать работать, как бы начать снова зарабатывать деньги, а не о том, как срочно бы их потратить. Поэтому процент тех, кто сразу же поедет в отдых, будет не так велик, как, возможно, нам бы, как работникам туризма хотелось бы. Перспективи відновлення до кризових обсягів подорожі у 2021 році примарні. По-перше, кількість турагентств зменшилася. Карантин не пережили близько 30% операторів. По-друге, незрозуміло, як зарекомендують себе вакцини, чи змусять вони відкрити кордони та переглянути порядок в'їзду туристів. Експерти кажуть, скоріш за все, європейський напрямок ще буде закритий. Тим правила перетину кордону не пом'якшуть. Турція та Єгипет, які і без того були найбільш відкритими, такими і залишаться. Всі опитані нами експерти кажуть, що наступний 2021 точно не стане проривним у всіх галузях. Одужання української економіки – це велике питання та сумніви. Світовий локдаун, можливе підвищення цін на енергоносії, падіння експорту та політичні негаразди – ось, за словами експертів, головні ризики економічного росту майбутнього. Юліан Аксьонов, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».